вітання в прямому ефірі. Підсумковий випуск «Вістей ТТБ». Зараз коротко про головні новини дня. Трьом сім'ям учасників АТО з Тернопільщини дали землю. Торік на Тернопільщині зникали 64 дитини. У Тернополі триває акція «Запроси дитину з інтернату на свята у родину». Тернополянка за місяць об'їздила 4 країни за 220 євро. Трьом сім'ям учасників АТО із Тернопільщини вручили документи на землю. Чоловік пані Марії пішов захищати рідну землю добровольцем. Більше року воював на Сході, повернувся додому у зв'язку з поганим станом здоров'я. Жінка каже, на землю чекали давно, але ніяк не могли добитися, щоб отримати ділянку. Йшли вони, ніхто їм нічого не обіцяв, йшли захищати добровольцями. От, але стикнулася така проблема з землею. Коли ми півтора року, ми не могли. Це район, це село, нікому землю, ви ж село, ви ж Дикуновецький район. От, не могли знайти тої землі, якось вибили. От, тут в районі стало крутити. Ну, в тому, що нарешті до області ми дійшли і нам допомогли. Очільник Тернопільщини подякував матерям та дружинам учасників бойових дій на Сході за їхню підтримку і офіційно вручив документи на виділені земельні ділянки. Знаю, що ви довго чекали актів права власності на землю, наказів. Я сподіваюся, що ці отримані накази – це буде додаткове стимулювання для наших хлопців захищати нашу державу і надалі. Вам, дорогі матері, хотів подякувати сьогодні за те, що ви виховуєте таких синів. Чую про них добрі відгуки. Чую про те, що вони здатні творити наше майбутнє, і дякую вам за них. Також в обласній держадміністрації повідомили, що наразі в області активно відновлюють військові частини, а саме у Теребовлі, Чорткові і в тих містах, де вони були зруйновані. Функціонує нині військова частина в Бережанах. З 1 січня, згідно з постановою Кабінету міністрів, максимальна швидкість, із якою можна рухатися транспортним засобом у населених пунктах – 50 км за годину. Раніше ж вона становила 60 км за годину. Чи дотримуються тернопільські водії змін у правилах дорожнього руху і чи схвалюється нововведення? У наступному сюжеті. Поліцейські зауважують, що зменшення дозволеної максимальної швидкості руху транспорту в населеному пункті допоможе знизити рівень аварійності на дорогах. Адже якщо при швидкості 60 км на годину гальмівний шлях транспортного засобу становить близько 55 метрів, а кількість ДТП з потерпілими сягає близько 82%, то при швидкості 50 км на годину гальмівний шлях становить 25-30 метрів, а кількість аварій з потерпілими – 20%. Також було внесено зміни. В похибку тепер з 20 кілометрів до 10. Тобто цих 10 кілометрів це не дозволяється їхати з певною швидкістю, а це похибка на вимірювальні прилади, якими буде фіксуватися швидкість транспортних засобів. Патрульні поліцейські Тернополя кажуть, поки що порушників не виявили, адже не мають необхідних засобів фото-відеофіксації швидкості руху автомобілів. Також зріс розмір штрафу за перевищення швидкості руху транспорту. Ще минулого року він становив 510 гривень, а з 1 січня – 3400 гривень. Водії, з якими ми поспілкувалися, до нововведень ставляться неоднозначно. Прекрасно! Я не спішу, бо мені, як пенсіонерові, 3000 нема. Для водіїв, хто починає, то помаленько їдеш, далі буде. Коли ще буде сніг і ожеледиться, тоді та скорість буде тримати. На проспектах це за маленька швидкість, а взагалі там на пішохідній зоні є, то це нормальна швидкість. Різниці особи не відчуваю, тому що у нас величезні пробки майже весь час, особливо зранку і після шостої. Так що не знаю навіть. Покращення нема, як було, так і лишилось. Якби зробили проблемні ділянки дороги, о, тоді було б набагато краще. А доки вони є і є пробки, нема ніякої різниці нам. Водії зауважують, що збільшення розміру штрафу стимулює бути обачнішими на дорогах. Ірина Терлюк, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Ввечері 2 січня у селі Біла, що біля Тернополя, автобус збив пішохода. Деталі у наступному матеріалі.
Дорожньо-транспортна пригода трапилась близько 7 години вечора у селі Біла на вулиці Бродівська. Маршрутка збила пішохода, який переходив дорогу у невстановленому для цього місці. За словами водія, потерпілий перебував у стані алкогольного сп'яніння. Також кермувальник стверджує, що їхав центральною частиною дороги, оскільки узбіччя не освітлюється і нічого не видно. Звідки взявся перехожий, не знає. І додає, що їхав зі швидкістю 40 км за годину. Якби перебігав дорогу, то я б зреагував на нього. Він взявся з правого угла десь ні звідки. Не факт, що він йшов, може він йшов з горбка, спускався навіть. Може просто пішов юзом на автобус, бо його не було. Права фара ще добре обочину зачіпає, вона має хороше освітлення. Але і він тільки мелькнув мені, мелькнув і удар. Бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала чоловіка у реанімаційне відділення з травматичним шоком. За попередніми даними, в нього політравма, закрита черепно-мозкова травма, церебральна кома та тупа травма живота. Огородили місце події, забезпечили схоронність місця події, на якому відбулося ДТП. Крім того, встановили свідків і обставини, з яких відбулося дане ДТП. Попередньо він повідомив, що потерпілий був в стані алкогольного сп'яніння. Можливо, це було супутньою причиною даного ДТП. Обставини автопригоди встановить слідство. Подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 286 частина 1 Кримінального кодексу України. Продовжуємо. Торік на Тернопільщині у поліцію написали 61 заяву про зникнення 64 дітей. У більшості випадків це підлітки 13-17 років, кажуть у головному управлінні Національної поліції області. Цьогоріч вже зафіксували 3 випадки зникнення, проте усіх дітей, які залишили місце проживання без відома батьків, поліціянтам вдалося повернути додому. Для встановлення місця знаходження цієї дитини мобілізуються, так мовити, всі сили, які є в наявності, щоб чим поскоріше встановити інформацію. 90% – це всі дітей, ми знаходимо першу добу. У випадках, якщо вам невідомо місце знаходження вашої дитини, відсутній її телефон, будь ласка, зразу вже необхідно звертатися в органи поліції, тому що швидкість звернення, за якою ви звернетеся, відколи ви останній контакт мали зі своєю дитиною, буде сприяти вчасному знаходженню цієї дитини, місце знаходження і повернення її додому. За цей час бажано підготувати таку інформацію для поліції. Це номера телефонів мобільних, які мала дитина, друзів, однокласників, які в школі навчаються, в яких соціальних мережах зареєстровано. І також самі розповсюджуючи інформацію про своїх рідних, близьких. Адже часом буває так, що дитина не поставила батьків до відома, поїхала десь в інше село чи місто до дядька чи до тітки. На цю тему у поліції кажуть, найдовший розшук тривав понад 3 місяці. Дівчина-підліток через сварку із хлопцем покинула дім. Поліціянтам вдалося розшукати зниклу у Києві. Головного інспектора будівельного нагляду Тернопільщини спіймали на хабарі. Посадовця викрили співробітники Служби безпеки України спільно з поліцією та прокуратурою. Правоохоронці встановили, що чиновник через посередника вимагав у місцевого підприємця 6200 гривень. За це він мав посприяти у безперешкодному проведенні будівельних робіт, а також закрити очі на штрафні санкції за результатами проведеної перевірки. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, одержання хабара в особливому великому розмірі або службовою особою. Триває досудове слідство. На Тернопільщині замість мережі загальних судів першої інстанції, які були у кожному райцентрі, створено 7 окружних судів. Зокрема, Бережанський, Збаразький, Бучацький, Кременецький, Теребовлянський, Чортківський окружні суди. Нагадаю, раніше указом президента був створений Тернопільський окружний суд шляхом реорганізації Тернопільського міськрайонного суду. Замість апеляційного суду Тернопільської області тепер утворено Тернопільський апеляційний суд господарського суду Тернопільської області, тобто Тернопільський окружний господарський суд. Реорганізація суддів проводять на підставі судової реформи. Тернополян запрошують долучитися до благодійної акції «Запроси дитину з інтернату на свята у родину». Чи багато охочих зігріти родинним теплом та любов'ю сиріт? Тему продовжує Анжела Шова.
Надія Кривохатько з Тернополя за фахом економіст. Разом з чоловіком виховують сина. Але 5 днів тому у їхній сім'ї з'явився ще й 8-річний Віталик, якого взяли з інтернату, щоб подарувати Різдво в родині. Жінка каже, до дитини звикли одразу. Це не створило жодних незручностей. Навпаки, цікавий і корисний досвід. Якось я прочитала, не пам'ятаю, десь в інтернеті чи десь таке, тобто, що є така програма запросити дитину. Порадилася з чоловіком, і ми так рішили, і ні капельки не жаліємо про це. Дуже щасливі, дуже задоволені, що Віталік у нашій сім'ї. Він дуже нас любить, такі всякі мультики дивиться, про які ми не знали. Для нас це багато відкриття. Пані Надія переконана, такі акції дуже потрібні, адже дитина бачить, що таке сім'я, турбота, як потрібно спілкуватися в родині. При цьому наголошує, не треба боятися вийти з зони комфорту. І якщо є можливість, все-таки варто відважитися і подарувати сиротам казкове Різдво. 8-річний Віталик своїх емоцій не приховує. Він задоволений і щасливий, хоча й не багатослівний. Як ти проводиш час? Добре. А чим ти займаєшся в новій сім'ї? Телевізор дивлюся, граю комп'ютер, ще граюся іграшки. Координатор акції «Запроси дитину з інтернату на свята у родину», яку проводить обласний благодійний фонд «Майбутнє сиріт» Ірина Вакалюк, розповідає, уже 8 родин зголосилися взяти дітлахів на зимові свята. І насправді це не складно. Головна умова – сім'я має бути соціально благополучною. Передусім, зважають не на матеріальний достаток, а на щире бажання взяти дитину-сиротинця хоча б на декілька днів. Кожна сім'я має своїх діток, чи це одна дитина, чи дві дитини. І вони охоче вирішили попробувати зробити таку, в принципі, добру справу. І для нас це є дуже великий такий результат, оскільки для того, щоб дітям недостатньо якихось там цукерків, як, наприклад, подарунків, їм треба більше. Бо ми розуміємо, що після таких саме акцій зав'язуються стосунки. Дитина може отримати в майбутньому наставника, друга, може навіть отримати ту саму другу сім'ю. За спостереженнями Ірини Вакалюк, після таких акцій діти справді можуть знайти собі батьків або просто дорослих друзів, з якими підтримуватимуть теплі, приязні стосунки. Анжела Шова, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Франція, Німеччина, Австрія, Люксембург. Майже місяць у мандрах Європою за 220 євро. Як подорожувати економно, знає тернопільська мандрівниця Оля Бендас. Дівчина днями повернулася з мандрівки, під час якої відвідала 8 країн. Їздила разом із другом у його авто. До речі, це вже не перша така пригода Олі. До цього вона подорожувала Україною автостопом. А загалом дівчина захоплюється мандрами вже майже 8 років. Ця поїздка була досить екстремальною. Це якби не без готелів, без якихось таких домовленостей з іншими людьми. Це просто експромт повний. Я їхала з людиною добре знайомою, яка по роботі їздить багато по Європі. Тобто, добравшись до Парижу, ми там зустрілися, і я з ним мандрувала, як то кажуть, куди карта ляже. Там в нього був, наприклад, маршрут там на Люксембург, і ми туди їхали. І поки він вирішував свої справи, я собі мандрувала щоб подивитися на Європу. Тобто перша моя поїздка, мені було дуже цікаво. І на завершення випуску до новин спорту. Визнали кращий гол першої частини сезону серед гравців футбольного клубу «Нива». Впродовж 7 днів на офіційному сайті команди тривало голосування, участь у якому брали 5 гравців – Анатолій Чорномаз, Ігор Гатала, Олексій Литовченко і Богдан Слоневський. Останній набрав найбільшу кількість голосів. Загалом участь у голосуванні взяло 327 осіб. Нагадаю, тернопільська «Нива» після першої частини сезону 2017-18 років чемпіонату України серед команд другої ліги у турнірній таблиці посідає 3-ю сходинку. Що ж, на цьому в мене все. Я прощаюся з вами, бажаю вдалого вечора, приємних новин з каналом ТТБ.